Дорогі гості, шановні колеги, дорогі наші майбутні студенти, я маю честь привітати вас сьогоднішньою подією, сьогоднішнім святом нашого університету, якому цього року виповнюється вже 100 років, який має героїчну історію, який має прекрасну матеріальну базу, який має прекрасний викладацький склад і основне, який має прекрасних студентів. Студенти – це основне наше багатство. Студенти – це те, що заставляє нас працювати, заставляє нас жити, те, що робить нас завжди молодими. Викладачі – прекрасні люди, люди честі, люди, які знають свої предмети, які навчать вас всьому тому, що знають самі, і навіть трошечки більше. Той період недовгий, 4-5 років, протягом якого ми навчаємося в стінах університету, залишаються на все життя найкращими спогадами, найсильнішими враженнями. Це перші знайомства, це перші кохання, це перші кроки на шляху до розвитку, на шляху в науці, на шляху в освіті. Я вас прошу, щоб ми пам'ятали це, ті, хто закінчує, ті, хто тільки збирається стати нашим студентом. Також знайте, що вас тут чекає, вам тут раді, і вас тут будуть любити і плекати. Для вас співає студентка навчально-наукового механічного інституту Катерина Приндюк. Зустрічайте! Це вона, це вона. Кожен день, кожен рай, це ти особистий рай, та для мене тільки лиш вона. Я знаю, це зною, я знаю, це вона. Я п'ю її до дна. Корпусів, в яких ми проводимо заняття, це вже велике слово про нашу потужність. Не кажучи вже про великий персонал кваліфікований, про професорсько-викладацький склад близько 650 зараз осіб, які проводять на високому рівні заняття, які стажуються за кордоном, які мають відповідний рівень кваліфікації, які зараз покращують цей рівень кваліфікації, оскільки якість освіти – це основа нашої політики. Про нашу потужність свідчать, наприклад, тільки 6 наших внутрішніх інститутів основних і 4 відокремлених підрозділів великих коледжів, які також проводять заняття. Близько 12 тисяч студентів – це сьогодні наш той запас інтелекту, який ми найближчим часом видамо в Народне господарство України. Я вважаю наш заклад, і не тільки я, одним з найбільш потужних як в нашому регіоні, так і в цілій Україні. Причому специфіка нашого закладу, технічно-природнича, виводить його на перший план у сучасному реформуванні вищої освіти і інтеграції в європейський простір, де саме такі напрями найбільш запитані. Ми відкриваємо постійно нові, ліцензуємо, акредитуємо старі напрями спеціальності. Цього року ми додатково ліцензували декілька досить перспективних і потужних напрямів і спеціальностей. В основному це високотехнологічні напрями, я їх так разом назву, пов'язані з Інститутом автоматики, кібернетики, обчислювальної техніки. Тільки недавно ми там, за останній місяць, ми ліцензували там 3 нових спеціальності. Тобто те, що зараз ми називаємо IT-технологіями, але поки що не маємо чіткого переліку спеціальностей, ми розвиваємо і пропонуємо студентам в майбутньому це опанувати. Крім того, ми в себе створили, дякуючи цим новаціям, створили IT-школу, яка дає можливість ще додатково отримати студентам додаткові послуги і якраз отримати освіту IT-шника, найбільш перспективну і найбільш оплачувану на ній.
І сьогоднішній день відкритих дверей якраз присвячений тим абітурієнтам, які ще вагаються, який вуз навчальний вибрати, де навчання вибрати. Ми, звичайно, пропонуємо наш університет. І до слова треба сказати, що в цьому році, в вересні місяці, наш університет буде святкувати своє 100-річчя. Пропонується для уваги абітурієнтів навчання в наших навчально-наукових інститутах. Це близько 35 бакалаврських напрямків. І після закінчення навчання в бакалавраті є можливість навчатися і на спеціаліста, і на магістратурі. Крім того, в цьому році ми розпочали нові програми для обміну студентів за кордоном. Зокрема, в цьому навчальному році поїде на навчання за програмами Erasmus+ близько 10 студентів. Будуть в 4 містах у Польщі. Це Люблін, Кельце, Хельм і Варшава. Будуть відбуватися літні мовні школи.